За останню добу в Одеській області зафіксовано 535 нових випадків коронавірусної інфекції, з них 302 в одеситів та 233 у мешканців регіону. Загальна кількість інфікованих на Одещині з початку пандемії становить 27 330 осіб. Від ускладнень, спричинених коронавірусом, за добу померло 6 осіб. В Одеській інфекційній лікарні на стаціонарі 205 пацієнтів. 6 отримують кисневу терапію. Чиновники стверджують, що проблем з киснем немає та чекають на видачу ліцензії для припортового заводу на виробництво кисню. Припортовий завод підписав уже з лабораторією на ліцензію всі документи. Всі документи подані до Києва. Є технічні там моменти, але ми очікуємо, десь понеділок-вівторок ми будемо мати ліцензію припортову. 6 тонн кисню вони виробляють за добу. Тому питання з киснем у нас вирішене буде і з припортовим заводом, це 99,9% чистий кисень. В облдержадміністрації кажуть, що ситуацію контролюють. Лише за останній місяць закупили 400 тисяч захисних масок для медиків міста та області. Зараз в області є 1970 вільних ковідних ліжок. Їхню кількість будуть збільшувати. Також може з'явитися мобільний шпиталь. Його планують розгорнути на Морвокзалі та в санаторії Чкалова. Помимо олимпийца, мы знаем о недостатках олимпийца, мы рассматриваем морской вокзал в городе Одесса и санаторий Чкалова. Я думаю, что последние два объекта лучше подходят под мобильный госпиталь, чем олимпийц. Нагадаємо, на початку жовтня повідомлялося, що на базі спорткомплексу «Олімпієць» можуть розгорнути шпиталь, якщо лікарні першої та другої хвилі будуть заповненими. Але згодом вирішили, що комплекс для цього не підходить через незадовільний технічний стан. Там немає опалення, а покриття спортмайданчиків виділяє шкідливі випари, уточнюють чиновники. Також оновилися карантинні зони Одеської області. До червоної потрапили місто Ізмаїл та Чорноморськ, а також Арцизький, Балтський, Березівський, Лиманський, Подільський, Савранський та Саратський райони. Решта області у помаранчевій зоні.